Відповідно до графіків міністерства, ми маємо нагоду, дякуємо керівництву, що надали нам таку можливість організувати другу хвилю набору на спеціальність 073 менеджмент за освітньою програмою управління охороною здоров'я та фармацевтичним бізнесом. Чому саме на сьогодні стільки йдеться про менеджмент в системі охорони здоров'я, про проблеми, з якими стикаються керівники закладів охорони здоров'я. Я хочу нагадати нашим шановним колегам, що попит на ці знання, на ці навички щодо управління, ефективного управління в кризових умовах, звичайно, формує Міністерство охорони здоров'я. І нещодавно Міністерством охорони здоров'я була організована сертифікатна програма для керівників медичних закладів управління охороною здоров'я «Сучасні виклики». Я являюсь сертифікатним тренером цієї програми. У нас є усі матеріали. І, звичайно, що ми будемо впроваджувати цей матеріал, а саме лекції, презентації провідних фахівців сфери охорони здоров'я, а базовою кафедрою стала кафедра менеджменту охорони здоров'я Національного медичного університету імені Богомольця. І саме матеріали провідних фахівців університету медичного Богомольця ми будемо використовувати, впроваджувати в наші освітні програми. По-перше, наша головна пропозиція – це, звичайно, магістерська програма управління охороною здоров'я та фармацевтичним бізнесом. Так само на базі кафедри і на базі навчально-наукового інституту безперервної підготовки лікарів проводяться спеціалізації. До речі, запрошуємо лікарів на спеціалізацію, яка стартує з кінця вересня на 3 місяці. І так само кафедрою організовані тематичні удосконалення, короткі на тиждень і двотижневі на 72 години, які так само будуть проводитися на базі ННІ БПЛ в вересні, в жовтні і в листопаді. І в усіх програмних матеріалах, в усіх наших продуктах, які пропонуються на базі кафедри менеджменту нашого університету, звичайно, будуть впроваджені новітні матеріали, надані за програмою МОЗ для керівників закладів охорони здоров'я. Чому на сьогодні такий активний виклик? І ще раз наголошую, що пропозицію нам надає, по-перше, Міністерство охорони здоров'я. Тому що дійсно медичні заклади стикаються з суттєвими проблемами в умовах кризи. І ті матеріали, які надані, звичайно, що вони допрацьовуються, доробляються викладачами нашої кафедри. І хотілося б, по-перше, і надати нові знання, і нові навички, і допомогти в цих надскладних умовах керівникам приймати найефективніші рішення. І ще б хотіла додати трошки, в чому принципова різниця між коротенькими тематичними удосконаленнями тиждень-два, спеціалізація триває 3 місяці, і про що сьогодні ще хотілося б наголосити, що маємо можливість наголосити другу хвилю набору на магістратуру управління охороною здоров'я та фармацевтичним бізнесом на 3 семестри, 1,5 року. Тож, суттєва різниця в термінах і, відповідно, суттєва різниця в тих знаннях і тих навичках, які набувають наші майбутні курсанти і майбутні магістранти. Тож, саме магістратура надає можливість повноцінно змінити бачення, уявлення і набути тих навичок, які дійсно допоможуть керівникам медичних закладів приймати правильні, ефективні рішення. Тож, запрошуємо до ОНМЕДУ. Наразі триває друга хвиля набору на спеціальність 073 менеджмент і працюємо далі разом. Дякую.